Ольга Богомолець, заслужена лікарка України, долучається далі до нашого ефіру. Пані Ольго, вітаю вас. Доброго дня всім і доброго здоров'я. Спасибі, здоров'я зараз чи не найважливіше в таких обставинах. Пані Ольго, ми перед вами чули головного санітарного лікаря країни, пана Ляшка. І знаєте, тут цікаве питання виникає. А коли ж буде друга хвиля в Україні? Вона вже трапилася, вона відбудеться от-от. Тому що той період, який він назвав, він досить широкий в часі. Ви знаєте, в Україні не можна сказати, що відбулася перша хвиля чи почнеться друга хвиля. Адже статистика говорить про те, що ми заходимо поступово в плато, і ще перша хвиля у нас на спад не пішла. Тому ми заходимо наверх, і кількість захворюваності вона буде збільшуватись протягом серпня. Думаю, що буде збільшуватись і протягом вересня, а далі на осінь буде видно. Тому що не виключаю, що якщо прийдуть звичайні стандартні віруси, вже не ковід, то можливо і не буде умовно другої хвилі. Ми будемо продовжувати знаходитись на плато в першій хвилі. А чому від чого залежність інших там респіраторних хвороб і ковіду? Залежність, власне, від того, де перебувають люди, з ким контактують і до чого вони. Ні, вибачте, я хотів би уточнити, ви сказали, що через сезонні хвороби друга хвиля може не відбутися. В чому зв'язок? Тому що перша хвиля, ми ще знаходимося в першій хвилі. Для того, щоб говорити про другу хвилю, потрібно вийти з першої. З першої хвилі до осені ми не вийдемо. Тобто буде затяжна друга хвиля. Продовжує зростати. Так. І вона буде стабільно продовжувати потрошки зростати або перебувати на тому самому рівні. Я абсолютно впевнена, що в серпні і в вересні. Тому говорити про завершення першої хвилі і початок другої хвилі просто неправильно, тому що статистично ми з першої хвилі не вийдемо восени. Ми будемо продовжувати в ній знаходитись. І захворюваність може поступово збільшуватись, і важливо, що буде чим більше людей перехворіють, тим вищим буде суспільний імунітет. Тому ніякої трагедії в цьому я не бачу, а, власне, трагедію бачу в тому, що не дозволяють робити розтини пацієнтів, тому причини смерті ми не знаємо. І коли ми дізнаємось реальні причини смерті, від чого люди гинуть зараз, то я думаю, що будемо всі здивовані. Чому? Якщо Мінздрав колись нам скаже правду. А чому ми будемо здивовані? Тому що я не виключаю, що загальна захворюваність, тобто загальна смертність взагалі по державі у нас не збільшиться. Просто тим людям, які будуть помирати від інфарктів, від інсультів, від онкології, якщо вони на момент смерті були інфіковані коронавірусом, їм будуть ставити смерть від коронавірусу. Насправді смерть буде від їх основного захворювання. А оскільки розтинів цих пацієнтів не робиться з незрозумілої для мене причини, і патоанатомічна служба взагалі не виставляє посмертних діагнозів, то виникають відповідні питання, для чого залякувати людей. Гаразд. Пані Ольго, не для залякування, але для того, щоб підготувати наших глядачів, від читачів сайту «Обозріватель», чи можна стверджувати, а такі прогнози я вже чую і частково, чесно кажучи, згодний з тим. Давайте згадаємо, як коронавірус прийшов в Європу, і, зокрема, Іспанія, Італія в перші місяці були серед антилідерів по захворюваності. Українські експерти казали про те, що ми, так би мовити, намагаємося збити шапку. Так, от зараз, схоже, її збили. Чи можемо ми за 2-3 місяці, якщо ви кажете, кількість виявлених інфікувань буде збільшуватися, дійти до тих самих показників, скажімо, в 200 тисяч виявлених фактів захворювання ковіду в Україні? Ми, безперечно, поступово, якщо будемо збільшувати кількість обстежень, то можемо виявляти значно більшу кількість захворюваності. Але я повертаюся до статистики Іспанії і Італії. Так. Якщо взяти, да, статистика була дуже неприємна. Але ті офіційні дані, які я маю з Італії, що загальнодержавна смертність за перший квартал 2020 року і загальнодержавна смертність за перший квартал 2019 року суттєво взагалі не відрізняються.
Я абсолютно не говорю про необхідність там не одягати маску чи не дотримуватись дистанції. Ні, я підтримую такі, якби правильну поведінку, але я абсолютно проти того, щоб робити з цього додатковий стрес людям. Люди, де і так настільки застресовані, що від чергового стресу і страху потрапити в другу хвилю, ми скоро отримаємо, знаєте, раніше були діти війни, це діти, які пережили стреси, а це у нас будуть діти епідемії, які будуть боятися, коли на них чихають. То варто абсолютно, скажімо так, адекватно розмовляти з людьми і пояснювати їм ситуацію. От давайте про позитив тоді поговоримо. Зараз кажуть про те, що клінічні дослідження ліків від коронавірусу відбуватимуться, розпочинають принаймні. І ми ж пам'ятаємо заяву президента Зеленського, що він мало не гарантує, що Україна одна з перших отримає ліки від коронавірусу, якщо доведуть їхню ефективність та безпечність. Що ви можете з приводу цього сказати? Чи дійсно все так красиво може бути для нашої країни? Красиво у нас виглядають тільки заяви, яким, я так розумію, що вже більшість українців не дуже довіряє. Я думаю, що мова йшла не про ліки від коронавірусу, а про вакцину. Правильно? Ви це мали на увазі. Що стосується взагалі вакцинації проти вірусних інфекцій, вона достатньо умовна, тому що віруси еволюціонують значно скоріше, ніж ми виготовляємо вакцини. І якщо говорити про віруси, то ще ні одна, скажімо, вакцина, ми не вміємо, ми вчимося правильно з ними спілкуватися, правильно лікувати людей, але герпес ми не подолали, звичайний грип ми не подолали. Ми вакцинуємось, а вірус мутує і приходять нові віруси, які розвиваються, еволюціонують значно скоріше, ніж людство. Пані Ольго, тоді 15 секунд. Посилювати власний імунітет. Так. І дбати про власне здоров'я, мити руки, не цілуватися, не обійматися, менше тусуватися в незрозумілих колективах. І тоді імунітет буде більше спати, краще харчуватися, займатися спортом. І тоді вірус обмине обов'язково.